ночі події вівторка, 21 березня, підсумовуємо в СТН у студії Лілія Гулеї у випуску, зокрема, про такі події. Підсилення для армії. Україна провела успішні випробування нових ракет. Усі точно вразили ціль. Підступні нотаріуси. Чергова афера з рейдерського захоплення квартир у столиці. Чи вдасться людям повернути своє житло? Аби земля не йшла з-під ніг, у Києві почали укріплювати сувонебезпечні схили. Тихі кіносеанси для галасливих глядачів. Кінотеатр «Жовтень» запровадив кінопокази для батьків з маленькими дітками. І найперше новини з передової. Від початку доби до 6-ї вечора окупанти здійснили 36 обстрілів. Важка артилерія на повну потужність гримить на Донецькому напрямку, а шахта Будівка ще під обстрілами танків та ПРК. Неспокійно також на Луганському і особливо на Маріупольському напрямках. Про втрати наразі не повідомляють. Минулої ж доби загинули 3 українських бійців і 12 зазнали поранень. Виконувати надскладні бойові завдання на фронті нашим бійцям допомагає потужна ракетна зброя – вітчизняна. «Укроборонпром» та Державне космічне агентство України спільно розробили нову ракету. Наші військові вже провели випробувальні запуски на перевірку системи керування та точності ураження цілей на максимальній дальності. Усі запуски пройшли успішно, повідомляє РНБО. За словами очільника відомства Олександра Турчинова, потужною ракетною зброєю Збройні сили України почали оснащувати з 4-го кварталу 2016 року. Видовищне ДТП сталося увечері на Дніпровській набережній. Автомобіль ДЕУ врізався у стовп та спалахнув. З палаючої машини 23-річному водієві вдалося вибратися самостійно. Меддопомогу йому надала свідок, яка за збігом обставин виявилась медиком. Нині хлопець із численними забоями у лікарні. Пояснює, що задрімав за кермом. Свідки аварії теж кажуть, що водій був тверезим, а швидкість авто не перевищувала і 50 км за годину. Автівку загасили пожежники, працювала також бригада «Київміськсвітло». Незвичайна історія звичайних людей. Жили собі мешканці у своїх оселях, аж раптом з'ясувалось, що не у своїх, а у чужих. Нотаріальні афери дедалі частіше трапляються у Києві. Цього разу без житла залишилися одразу 8 родин. Майже 10 років тому люди інвестували у нову будову на Харківському шосе, виплатили 100% вартості і переїхали в омріяні оселі. Про те, що житло їм не належить, дізналися випадково. Наталя Білогурова про юридичний абсурд, що в нашій країні може трапитися з кожним. Сергій Смілявський вже 7 років живе в новій квартирі. Та півроку тому чоловік дізнався, що житло йому не належить. Я узнав, що моя квартира була продана чисто случайно з-за того, що у нас було збирання і перебирали голову СББ. З цього винімався витяг з державного реєстру, хто є власником квартири. І від цього ми тільки узнали, що наші квартири вже продані. Квартиру Смілявських не лише продали, а вже встигли віддати в банк під заставу. Банк пытался продать другим людям, то есть за долги вернуть. Ну, когда люди приходили и узнавали, что тут живут люди, вот, то, конечно, разворачивались. Рейдери не обмежилися однією квартирою. Одразу 8 інвесторів новобудови залишилися без власного майна. Парадокс у тому, що інвестори декілька років намагалися оформити право власності та отримували відмови, адже новобудова не має юридичної адреси. З 2014 року, 2015, 2016 подавали документи на право власності на народне оплачення 1. Державна реєстраційна служба відмовляла в задоволенні моє питання. Чому? Тому що вулиця Лохвицька, 1 була перейменована на Харківське і не присвоєна цьому дому поштову адреса. А ось приватному нотаріусу відсутність юридичної адреси не завадила оформити права власності на третіх осіб. Забудовник якимось чином разом з нотаріусом вніс в реєстр, зареєстрував квартиру на «Колос Плюс». Люди звернулися до поліції, та за півроку дізнатися нічого нового не змогли. Отримують єдину відповідь – ведеться слідство. Сподівалися знайти допомогу у Мін'юсті. Власники квартир подали скарги до комісії, яка може скасувати незаконні дії нотаріуса. Та й тут застало розчарування. Задовольнити їх прохання комісія відмовилася, адже скарга оформлена без дотримання вимог. Більше того, про відмову людей повідомили не одразу. Щодо направлення рішення комісії після рішення Міністерства юстиції, яке
в корму цю формі наказу, воно вже направляється, коли наказ буде цей зареєстрований. Тобто в даному випадку наказ був зареєстрований і відповідно до вимог нашого положення та закону було повідомлено скаржників про їх порушення. Рішення вони прийняли 17 января, а на руки я отримав 13 марта. То есть никаких звонков, предупреждений, ни комиссии, ничего в известность не поставили, просто отдали и типа жалобу уже подавать поздно. 13 березня нам звонят, прийти, заберіть наказ. Приезжаем, и нам в наказе написано, відмовити задоволення нашої скарги. Наказ виданий ще був 3 лютого, пам'ятаєте, суд Якова. Нас тільки послали 13 березня. Щоб обжалувати питання, нас немає. Там в течение 6 днів ми повинні подавати скарги. Єдине, чим тепер можуть допомогти у Мін'юсті, це перевірити дії нотаріуса. Та навіть якщо виявлять порушення, людям все одно доведеться йти до суду. Ми за вашим зверненням організовуємо проведення камеральної перевірки нотаріуса. Якщо ми виявимо порушення і ви з цим документом, це буде вам додатковий доказ в суді, який буде підтверджувати, що там були порушення порядку реєстрації. Тож тепер у суді людям доведеться доводити, що їхнє належить їм. Наталія Білогурова, Олексій Бережний, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. 11 сувонебезпечних схилів столиці запланували укріпити цьогоріч. На ці роботи з бюджету виділили 69 мільйонів гривень. Як рятують київські пагорби, бачив Богдан Бур'яненко. Велика київська стіна. Навколо озера Глинка розпочались підготовчі роботи до зведення масштабної бетонної конструкції. Нині територію зеленої зони огородили, а північний схил встигли розчистити від самосів і чагарників. Подекуди спробували заливати палі. Будується каскадна конструкція підпірна. Причому ми об'єднали два проекти відносно укріплення схилів самого озера і відносно побудови саме підпірної стінки. Така проектна робота, вона достатньо довго тривала, але у нас вже є проект, який пройшов державну експертизу. Вартість робіт близько 70 мільйонів гривень. Роботи триватимуть до 3 років. Найбільше чекають завершення будівництва мешканці прилеглих будинків. Адже житло розташоване за якихось 50 метрів від прірви. Більше того, між спрудами та обривом прокладено теплотрасу загальноміського значення. І з кожним обвалом урвище ближче є. Хорошо би, щоб зробили. Звісно, люди хвилюються, що не приведи Господь, дом може поплисти. Озеро нужно сохранить. Не будет подпорных стенок, озеро просто перестанет существовать. Такие объекты должны быть. Мы верим в то, что все будет сделано хорошо. За одним із проєктів, після зведення бетонної конструкції, біля озера створять парк. Озеленять схил і на вулиці Петра Радченка. Роботи тут тривають кілька років і нині вже на завершенні. Верхня підпірна стінка повністю готова. Залишилось доробити дві нижні лінії. Друга, от теж кусочок он залишився, залишилося там метрів 50. І нижня, воно останнє, це доливається, буквально пару днів буде, теж буде готова. А потім доробляться дренажі, стіки, і все, і буде облагороджування. Загалом, аби добудувати конструкцію, потрібно близько 3 місяців. Цього року розпочнуть протисувні роботи на схилах вулиці Нижньоюрківської. Закріплять схил біля пішохідного мосту, пагорби на вулиці Адмірала Ушакова, озеро біля Учбового провулку. Будуть влаштовані підпірні стінки між будинками на вулицях Трьохсвятительській 5/1А та Костюльній 10. Богдан Бренко, Дмитро Кокотов, Олександр Козуб, телеканал Київ. Кінь Миколи Щорса залишився без ноги. Частину цінного пам'ятника з бронзи відпиляли вандали. Зараз їх розшукує поліція. Пам'ятник Щорсу є художньою цінністю, тож його планували перенести до музею тоталітаризму, що має відкритися цьогоріч на ВДНГ. У рамках закону про декомунізацію монумент мали демонтувати ще торік. Ми чекаємо відповідне рішення, тому що він знаходиться на балансі Міністерства культури. І після цього вже йде демонтаж, тому що ми працюємо виключно в рамках діючого законодавства. Наскільки якісно будуть освітлюватись вулиці та працюватиме електротранспорт після суттєвого здорожчання електроенергії? Чи отримують постачальники послуг від держави кошти за надані пільги і субсидії? Ці та багато інших важливих питань обговорювали сьогодні на засіданні правління Асоціації міст. Світлана Жайворонок розповість більше.
Освітлення вулиць у Києві минулоріч обійшлося міській скарбниці у 77 мільйонів гривень. Цьогоріч доведеться витратити майже 130. Бо НКРЕ підвищило вартість електроенергії для зовнішнього освітлення минулоріч у 2,5 рази, а цьогоріч ще на 70%. Подібне різке здорожчання стосувалося і енергії, яка рухає електротранспорт. За 2 роки вона додала у ціні 113%. Це відчутно навіть для столиці, а для невеликих містечок України взагалі критично, зазначив Віталій Кличко, мер Києва, голова Асоціації міст України. Тільки в місті Києві і метрополітен субсидії з бюджету 800 мільйонів, і Київпастранс 700 мільйонів, 1,5 мільярда тільки субсидії нам потрібно надати. Чи іншим непопулярним шляхом іти підвищення проїзду. Ми зараз знаходимо всі засоби для того, щоб уникнути підвищення. Тарифи на електроенергію для зовнішнього освітлення та міського електротранспорту варто зробити пільговими. А для втілення енергоефективних заходів потрібна державна програма, озвучує позиції асоціації Віталій Кличко присутньому на засіданні прем'єру. Та закликає вирішити питання із заборгованості держави перед підприємствами теплопостачання. Воно виникло внаслідок різниці тарифів за комунальні послуги. Прийнята урядом постанова Кабінету міністрів від 2014 року номер 217 про затвердження порядку розподілу коштів протягом вже третього опалювального сезону показує, на жаль, свою недостатню ефективність і в комплексі з іншими проблемами фактично руйнує галузь теплопостачання. І при цьому в органах самоуправління ризикують зменшити надходження до місцевих бюджетів, наголошує мер Києва, вказуючи на пропозицію уряду скасувати роздрібний акциз з тютюнових виробів. А коштів у місцевих бюджетів ледве вистачає на забезпечення життєдіяльності міст і містечок. На думку голови уряду, грошей завжди не вистачатиме, але розпочата децентралізація уже дозволяє на місцях мати більше фінансів і розподіляти їх на власний розсуд. Насправді місцеві бюджети мають ресурси. Якщо порівняти з 2014 роком, то це плюс 100 мільярдів по відношенню до 2014 року. Це ті ресурси, які ми можемо сьогодні інвестувати в вирішення безпосередньо проблем. Нині найголовніше спільно шукати вирішення проблем, які виникають під час втілення реформ, і продовжувати процес децентралізації, щоб змінювати якість послуг, наголосив прем'єр-міністр. Насамперед, зміни потрібні у системі освіти та охорони здоров'я, і зробити їх максимально забезпечивши потреби людей, неможливо без участі та лідерства органів місцевого самоврядування. Світлана Жарна, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Мікрохвильовка для підігріву дитячої суміші, сповивальні столики, тихий звук та приглушене світло. І все це в кінотеатрі. Жовтень запровадив кіносеанси для батьків з маленькими дітками. На афішах значок «Від нуля». Малеча під час сеансу спокійно повзає по залу, плач та галас – норма. Про тихі кіносеанси для галасливої аудиторії. Ольга Киселевич. Сеанс ще не розпочався, а у фойє кінотеатру вже немає вільного місця, щоб припаркувати дитячий візок. Більше сотні маленьких відвідувачів сьогодні прийшли сюди з батьками. Серед них і Юлія з однорічною донькою Єлизаветою. Жінка розповідає, що за останні 2 роки в кіно вдавалось потрапити лише двічі, коли бабуся залишилась з онукою. Тому вирішили вибратися в кіно в місті тепер. Посмотрим, скільки довго, не знаю, якщо чесно. Але я сподіваюся, що якщо такий сеанс зробили, то наверняка зробили всі умови. А от 5-місячна Поліна прийшла сьогодні вже на 2-й кіносеанс у своєму житті. Мама Анастасія розповідає, що донька похід в кіно сприйняла напрочуд схвально. Минулого тижня ми прийшли на прем'єру, це наш був пробний вихід, нам все вдалося, сподобалося. Тому тепер, користуючись можливістю, сидимо менше вдома і будемо відвідувати світські заходи. Спеціально для комфорту малюків та батьків кінозалу облаштували всім необхідним. Встановили 2 сповувальних столики, мікрохвильову піч для розігріву молока та облаштували ігрову зону. А ще під час показу фільму рівень звуку значно тихіший, а світло приглушене. Це наші нові і майбутні глядачі. А ідея виникла таким чином, що прийшли 3 мамочки і запропонували цей формат. Вони сказали, що вони це бачили на заході в інших країнах, в столицях інших країн. І тому ми зголосилися, ми згодні підтримувати все нове, і ми бачимо, що це має успіх, тому що будь-яка кількість людей, які прийдуть на цей захід, це є вже позитивом. Організатори планують надалі проводити кінопокази для юного глядача щовівторка. Ольга Киселевич, Олег Борщецький, телеканал Київ.
І на тихих кіносеансах будемо тихо завершувати. Спокійної ночі бажаю вам редакція СТН. Дякуємо за увагу і запрошуємо дивитись нас завтра. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Стало відомо, коли «Динамо» зіграє з «Шахтарем» на другому етапі Чемпіонату України. Сьогодні «Прем'єр-ліга» опублікувала розклад ігор цієї стадії змагань. Таким чином, у 26-му турі, базовим днем якого є 22 квітня, «Динамо» і «Шахтар» зіграють у Києві. А 26 травня, це базовий день 31-го туру, «Шахтар» прийме «Динамо» у Харкові. Нагадаємо, після першого етапу Чемпіонату України «Шахтар» випереджає «Динамо» на 14 очок. А київський будівельник на позитивній для себе ноті завершив виступи у регулярному чемпіонаті України. Перед зустрічами у плей-офф проти Кременя у гості до гладіаторів завітав БК Миколаїв. За досить високого темпу гри, що демонстрували обидві команди, господарі під час першої чверті діяли вдвічі результативніше. Усе завдяки влучним киткам американських лідерів будівельника Дугеда та Філдса. Саме вони забезпечили левову частку переваги в плюс 19. У другій чверті Миколаїв захищався краще і завдяки грі під кільцями в нападі Артема Швеця скоротив відставання 57-42. Утім, Володимир Коваль мав у розпорядженні довшу лавку запасних, тож не цурався цим користуватися. Свіжіші Отверченко та Анісімов у третій десятихвилинці не зіпсували гри, тож американські гладіатори раз по раз лише збільшували перевагу киян, яка перед вирішальною чвертю досягла плюс 29. В останній десятихвилинці вже обидві команди грали у відкритий баскетбол, що дозволило повторити рекорд результативності за гру у цьому сезоні 118-80. Мы хорошо сегодня играли в нападение, старались играть быстрый баскетбол. Что касается чемпионата, то мы довольны тем, как закончили регулярный чемпионат. Мы закончили его на первом месте и дальше будем готовиться к плей-офф. А 20 команд виборювали нагороди Кубка Спартака з волейболу, який проходив у рамках 6-ї міської спартакіади «Здоровий киянин». У протистоянні представниць чарівної статі відбулося повторення минулорічного фіналу «Хімфарм-Інвест» «Укрпошта». «Укрпошта» буквально видряпала перемогу 2-1 і відібрала у суперниць титул. У чоловіків у змаганнях майстрів завод «Артема» переграв 2-0 медиків. А серед аматорів ДП «Антонов» мав шанс стати першою командою в історії спартакіади, яка впродовж сезону тричі заволоділа би кубком виклику. Але оформити хет-трик їм не дозволив «Укртелеком» 2-0. Наступні змагання в програмі спартакіади з плавання відбудуться вже найближчої суботи. Люди очень рады для того, что они получают кайф от спорта, от выброса адреналина. И этот формат общения, атмосфера спортивного праздника – это и есть основная идея нашей спартакиады. Ну а наразі це все. До зустрічі.